Заслужена артистка України, диригент Оксана Мадараш привезла до Миколаєва рідкісні та унікальні композиції з латиноамериканських країн. Цій тематиці був присвячений концерт «Вогняна феєрія пристрасті» під її керівництвом. Оксана Мадараш – диригент камерного оркестру «Арс Нова» вже 3 роки. Закінчила Миколаївське музичне училище як хоровий диригент та присвятила цій справі все своє життя. На концерті представила композиції з гарячих країн світу. Представимо також произведення, яке прозвучать вперше, я думаю, що навіть на Україні вперше. Це бразильська бахіана номер 9 Вілалобоса. Ноти я привезла, скажімо, привезла случайно з Італії, але настільки мені подобалося, що мені захотілося виконати. Диригент представила багато нових композицій, які і досі не чули в місті. Мотиви іспанські та латиноамериканські. Як розповідає Оксана, такого типу музику камерні оркестри рідко втілюють у життя. Оксана Мадараш сподівається, що матиме можливість подорожувати Україною з творчими номерами оркестру «Арс Нова». Юлія Анісімова, Сергій Єрмаков, телевізійні новини Миколаївщини.